У Сенаті США хочуть додатково виділити 1 мільярд доларів, щоб зменшити вплив Росії на ЄС. За документом, гроші інвестуватимуть у приватні та державні енергетичні проекти в Європі. Автори законопроекту зазначають, Москва використовує панівне становище на енергетичному ринку, щоб підірвати західні інституції. Усе для того, аби ті не змогли протистояти режиму Путіна. Тож, вклади, на їхню думку, допоможуть гарантувати енергетичну безпеку в Європі.